Добрий вечір, шановні пані та панове. Мене звати Якуб Кумох. Сьогодні я посол Польщі в Туреччині, але до минулого року працював в Швейцарії і там вперше зіткнувся з історією Олександра Ладося. Знаєте, всупереч нашим глибоким переконанням, минуле не завжди відкривається нам повністю. Історія про Олександра Ладося, польського посла у Швейцарії, та історія про його співробітників роками була радше легендою, ніж детально описаним фактажем. 2016 року, коли я став послом у Швейцарії, зіткнувся з цим переказом уже через кілька місяців перебування на посаді. Загалом це виглядало так. Хтось мені сказав, наш консул Маркус Блехнер, що у посольстві під час Голокосту діяла фабрика з виробництва латиноамериканських паспортів. Фабрика, яку запустили євреї за підтримку польських дипломатів. Значить, виникло запитання, звичайне запитання, чому в Польщі про це ніхто не знає? І у мене не було відповіді. А мушу також визнати, що спочатку я цю історію не брав всерйоз. Значить, як це можливо, що є така героїчна історія, про яку в Польщі майже ніхто не знає? Я був дуже вражений, коли зрозумів, що швейцарські архіви відкриті. І щоразу, читаючи масив архівних матеріалів, мої дипломати, я більше переконувалися, що операція була значно масштабнішою, ніж вважали раніше історики, і що всупереч їхнім твердженням поляки не лише підтримували євреїв, але й близько половини нелегальних фальшивих документів виробили самі. Сьогодні те, про що я розповідаю, вже визнана операція по рятунку від Холокосту. А нашу книгу із задокументованими прізвищами понад 3200 осіб, які отримали паспорти Ладося, цю книгу видано під патронатом Світового єврейського конгресу. Сьогодні справа Ладося для нас, поляків, справа загальнонаціональна. Нещодавно Сейм оголосив 2021 рік роком групи Ладося. На нього припадає 130-та річниця від дня народження польського посла та 80 років від початку операції в Берні. За те, щоб вшанувати нашого посла і його людей, поляків і євреїв, виступили всі депутатські групи Сейму. І цю постанову прийняли майже одностайно. Це, я мушу сказати, це був один з найважливіших моментів також для мене особисто. Насамкінець розповім, що ми сьогодні знаємо про Ладося. Не під час цього, коли ми робили фільм, але сьогодні. Ладос та його люди, три поляки та три євреї та їхні співробітники здійснили спробу порятунку близько 10 000 осіб. Вони врятували частину з них. Паспорти дали багатим змогу уникнути вивезення до таборів. Ця акція поширилася на всю Європу. І парадокс полягає в тому, що Ладос і його люди врятували понад 300 громадян Німеччини. Значить, євреїв, яких їхня власна держава намагалася знищити. Я не знаю, чи є в історії подобний випадок порятунку людей, які формально є ворожими громадянами. І також було врятовано
кількасот нідерландців. Жаль, що в Німеччині та в Нідерландах нам якось не вдалося викликати інтересу до цієї теми. Про це теж варто пам'ятати. О самих паспортах Ладося не буду говорити, про це скажуть фільм. А зараз запрошую, шановне товариство, до перегляду фільму. Та ще один раз дуже дякую за можливість виступити сьогодні перед вами.